Та сюди на Рівеш. Вчора ми попередили, що якщо він приїде, ми не допустимо його, що він представляв. Він не має бути прикладом для цих нових поліцейських, якщо сам до того часу не сидить в тюрмі. Тому що він вбив і до того часу ніхто не відповів за вбивство музичка. По його приказу виконувалося це вбивство. І ці поліцейські мали б знати, що хто він і що він собою являє. Тому ми привели сюди бійців правого сектору, тих, що воювали, тих, що проходили вишкільні табори, для того, щоб показати всім сьогодні, що собою являє міністр Аваков. Я не хочу говорити про нових поліцейських. Дай Боже, буде все нормально, вони будуть виконувати свої обов'язки по захисту громадян і інтересів держави. Але не міністр Аваков. Ще раз наголошую на тому, він винуватий у вбивстві музички. І він має відповісти. Рано чи пізно він буде сидіти в тюрмі, і ми це доведемо. Тому що ми хотіли, щоб судова справа, яка була заведена, була доведена до кінця, вона до того часу блокується. До того часу ніхто не поніс покарання. І навіть більше того, тимчасова слідча комісія Верховної Ради зайшла в глухий кут і ніяких подальших дій немає. Тому ми хочемо, щоб було відкрите слухання справи по вбивству музичка. Ми маємо знати, хто видавав наказ, хто виконував його. І хто запровадив Сашка для того, щоб було знищено його там біля цього кафе. Його сьогодні немає, значить він дещо зрозумів. Все одно ми б не дали йому можливості тут сьогодні піаритися на смерті нашого побратима. А ви попереджали його про те, що буде акція? В нашому фейсбуці є заява в плані того, що ми будемо робити акцію протесту, не допускати його приїзд в місто Рівне. І не треба, в першу чергу просили, щоб не було ніякої дестабілізації ситуації, його поява тут не потрібна. Міг приїхати заступник міністра, міг приїхати хто-небудь з міністерства, але тільки не Ава. Тобто ви вважаєте, що він злякався і не приїхав? Я думаю, що він не просто злякався, але в крайньому випадку думаю, що хоч трохи здорового глузду є в людини, для того, щоб не провокувати ситуацію під час цієї презентації нової поліції. І що ще наголошую, якщо він був би тут, ми вимушені були, крім того, що зірвати презентацію, то разом з тим розказати, що собою являє діючий міністр внутрішніх справ. І вже давно ми вимагали і продовжуємо вимагати його відставки. Він має бути відсторонений від справ і ніякому разі не чинити ти сьогодні на слідство, яке ведеться ще по вбивству музичка. А що ви будете сьогодні цілий день тут стояти? Чи ні? Цілий день. Ми зараз спокійно, його немає. Ми через кілька, через 20-30 згорнемо наші ряди і виїдемо на базу.